академія з нагоди святкування 90-річчя та випуску вишикуваного роду душу дій. Вчити випускникам Національної академії внутрішніх справ 2011 року. Дублян Тетяні Володимирівні, Жуковій Анні Михайлівні, Задорожній Яні Анатоліївні, Залізному Валентину, Марківичу Юрію Юрійовичу, Лейтенант Карпенко. Я. Пять парад. Так. Сьогодні починається новий етап вашого життя. Життя, яке буде вимагати високого професіоналізму, самовідданості та відповідальності. Бажаю вам, щоб ваш життєвий шлях був світлим та успішним, щедрим на добрі справи та нові ідеї. Упевнений, що з багатьма із вас ми ще зустрінемося. У нас є можливість, щоб ви навчалися в ад'юнктурі та докторантурі. Хочу звернутися та подякувати батькам за дитяче виховання, які зростили дітей своїх, і вони зростали на наших очах і були нашими дітьми. Ваша мрія збулася, ваші діти стали офіцерами. Щиро вітаю професорсько-викладацький склад, співробітників, курсантів, слухачів та випускників 90-ю річницею Національної академії внутрішніх справ України, одного з найавторитетніших вищих навчальних закладів нашої держави. Історія закладу є невідмінною частиною встановлення вітчизняних органів внутрішніх справ та підготовки висококваліфікованих кадрів управлінчого та командного складу Міністерства внутрішніх справ України. Переконаний, що ваші зусилля і надалі будуть спрямовані на упередження, утвердження високого звання працівника правоохоронних органів України, забезпечуючи законність, правопорядок і надійний захист співвітчизників. Шановні колеги, випускники цього року, сьогоднішнього дня, отримавши посвідчення... Пам'ятайте, шлях підкориться тому, хто йде. Доброго путі! Гості, шановні офіцери, дорогі батьки, колеги-випускники. Господи помилуй, слава Отцу Святому Духу, ныне и пресне, во веки веков. Аминь. Да будет воля Твоя на небеси и на земле, хлеб наш насущный дай нам есть, и остави нам долги наши, кажи Бог. Ти вже покропили їх? Перший заступник міністра, генерал-лейтенант міліції, прополк-лейтенант Коваленко Валентин Васильович. З цього моменту конверти розлітаються по всій країні, а деяких з ними є внутрішні справи. Святкує своє 90-річчя, а кожен, хто бажає, зможе... Все,
років, мабуть, через 10 вони...